Перед різдвяні роздуми, день 18. Ісус – це Месія Христос помазаник. Ще в раю, відразу після упадку прародичів у гріх, Господь Бог обіцяв відкупителя, який мав виправити вчинене лихо, скасувати Боже прокляття і заслужити Боже благословення для всього людства упродовж довгих сторіч. Золотою і безперервною ниткою тягнеться Господня обітниця, яка підтримувала віру і надію людей та випростовувала всякі відхилення від правильного шляху. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, тому нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що Ісус Христос, Назарянин, Він отой камінь, який став головним на розі, і нема ні в кому іншого спасіння, бо імені немає іншого під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися. Отож, той, хто має виправити людську помилку, зроблену в раю, це Ісус, Месія, Христос, помазаний Господній. Для здійснення своїх обітниць Бог вибрав собі один народ – ізраїльський, з якого мав вийти Месія. Христос – Спаситель, вибраний же Богом народ, Ізраїль скоро зрозумів, що проживаючи серед різних народів, він мусить триматися Господа, Бога свого, додержуватись Його законів, щоб не зійти з правильної дороги. Господь же провадить свій народ через своїх представників, які пояснювали Господню волю. Таким, власне, було первісне поняття про царя Ізраїлі. Господь Бог провадить свій народ під час миру і війни через свого представника, царя-помазаника, бо кого Бог вибирав своїм представником, царем той мав бути помазаний олією на знак влади від Бога над Божим народом і на знак ведення до цього уряду. Царя ж називали помазаником по-єврейськи Месія. Месія по-єврейськи – Мешіях, по-арамійськи – Мешіях, по-грецьки – Христос, по-українськи – помазаник. Апостоли в своїх проповідях вживали це слово як власне ім'я Ісуса з Назарету, визнаючи цим словом всі його завдання так, що віщували пророки, як воно здійснилося на його особі. В Старому Завіті слово «Месія» помазаник вживали на окреслення царя і священика. Цар, помазані когось олією, означало наділення його царською владою та Духом Господнім і ведення його на царський престіл, давно колись пустились дерева в дорогу, щоб помазати царя над собою. І сказали вони, що до оливки царюй над нами. Помазання олією було знаком Божого вибору. Ти бо любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе Бог, Бог твій миром радості над друзями твоїми. Через помазання цар вважався вибраним сином Божим. Таким чином цар став намісником Божим Ізраїлі. Так Саул був помазаний царем, про якого Господь сказав до пророка Самуїла. Завтра о цій порі пошлю до тебе чоловіка із землі Веніамина, помаж його князем над моїм народом Ізраїлем. Він визволить народ мій з рук філістимлян, бо як зглянувся на гори мого люду, що його лемець знявся до мене. Я же побачив і Самуїл, Саула, Господь дав йому зрозуміти, це чоловік, що я про нього говорив про тебе. До тебе це той панувати над моїм народом. Тоді Самуїл узяв посудину з олії і вилив Саулові на голову, потім поцілував його і промовив. Оцим Господь тебе помазав у князі над Ізраїлем, своїм народом. Прав, отче, над Господнім народом і визволь його з рук ворогів його навколо. Коли Саул попав у неласку Господа царем свого народу, Бог вибрав Давида, сина Єсея. До пророка Самуїла Господь мовив, «Доколь ти будеш болювати над Саулом, що я його відкинув, що він не царював над Ізраїлем? Налий ріг твій олії та йди в дорогу, я пошлю тебе до Єсея, вифлеємця, бо я нагляну собі царя між його синами».
Отож Єсей привів 7 своїх синів до Самуїла, та Самуїл сказав до Єсея: «І це Господь не вибрав». Коли Єсей привів Давида, Господь повелів Самуїлові: «Остань, помаж це він». Узяв Самуїл ріг з олії і помазав його посеред його братів, і Дух Господній зійшов на Давида з того дня і на майбутнє. З уваги на те, що цар Давид особливішим способом догодив Богові, Господь через пророка Натана йому обіцяв: «І оце Господь звіщає тобі, що він збудує тобі дім, і як сповняться твої дні, і ти спочинеш з твоїм батьками, я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого лона, і утверджу його царство, він збудує дім імені моєму, і я скріплю його царським престолом навіки. Я буду його батько, а він буде мені сином. Твій дім і твоє царство передо мною повіки існуватиме, і престол твій закріпиться повіки». Отож Месія Христос, помазаник, вийде з Давидового роду і засяде на Давидовім престолі, на якому царюватиме повіки. І тут, власне, криється таємниця цього пророцтва, який би чоловік може бути вічним царем. Соломон, син Давида, який після свого батька був помазаним царем. Та його наступники на царському престолі Ізраїля не жили вічно. На сході, зрештою, всі добре знали, як часто падали навіть наймогутніші царства. Тому ніхто не відважився обіцяти собі чи бажати якомусь іншому вічного царювання. Коли ж Давидому потомкою Бог обіцяв вічне царство, то зрозуміло, що той потомок не буде звичайною людиною, бо Бог виразно каже: «Я буду його батьком, а він буде мені сином». Яке ж велике було здивування ізраїльтян та пригновлення, коли після таких урочистих Божих обітниць, після зруйнування Єрусалиму, ізраїльському цареві скинули царську корону та вивели у вавилонську неволю. А всі поганські народи глумилися над тим так, що і самі ізраїльтяни скаржилися Богові: «Ти відкинув занехаїв, розгнівився та помазаника твого». Та ще тяжкого випробування віри зазнали ізраїльтяни після повернення з вавилонської неволі. Хоч Єрусалим відбудовано, проте Ізраїль більше ніколи не мав свого коронованого царя. Цар через Божий вибір і помазання мав священий характер, тому підвладні мали обов'язок його шанувати та слухати, як Божого намісника. Тимто кожна зневага царя вважалася святотатством, гідним кари смерти. Коли Давид мав нагоду вбити царя Саула, мовив: «Нехай Господь мене боронить, щоб я чинив так з моїм паном, з Господнім помазаником, щоб накладав на нього руку». Помазання олією було видимим знаком, що Господній дух сходить на царя, що він був намісником Божим, він ставав освяченим. Отже, помазання надавало йому не тільки політичного значення, але також релігійного, а це тому, що його вибрав Бог. Бог вчиняв його своїм улюбленим сином, силає на нього свій дух, особливішим способом його захищав від ворогів. Бог спішив йому на допомогу, та йому не опускали. Підвладні мали обов'язок молитися за свого царя: «Подивися, о Боже, на лице помазаника твого». Коли ж народ і самі царі почали забувати про Бога та про його закон, тоді Бог їх відкидав. Таким чином Бог хотів очистити поняття про свого помазаника Месію. Він є правдивим сином Божим, а водночас сином чоловічим, покірним слугою Божим. Він не буде завойовувати народи зброєю, а здобуватиме людські серця добротою, щоб таким чином усіх людей привести до Божого царства. Пророки, за винятком Єлисея, не одержували помазання, проте його одержали священники, зокрема після повернення з вавилонської неволі, бо не було тоді царя помазаних. В першу чергу помазали первосвященика, як був помазаний Арон. Всі інші священники також були помазувані.
Таким чином постало переконання, що останні дні прийде один месія-священик для духовних справ, другий як цар для матеріальних і дочасних справ. Хоч пророків не помазували, проте майбутній месія буде також пророком і вчителем. І він буде помазаним Духом Господнім. Месію, як і пророки, і вчителі звістив Моїсей своєю особою і своїм пророцтвом. Бо як Моїсей визволив ізраїльський народ єгипетської неволі та провадив до обітованої землі і навчав народ Господній заповідей, так і Месія, Спаситель, визволитель людства, духовної неволі, тобто спанування гріха і смерти, вічної провади людей до Царства Божого. Як Моїсей був законодавцем у Старому Завіті, так Месія Христос дасть людству новозавітній закон, оснований на любові. Моїсей заповів, що Месія буде пророком, пророка з-поміж вас, твоїх братів, також такого я і Господь Бог твій настановить тобі, його майте слухатися. Я вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме до них все, що йому накажу. А хто не послухається моїх слів, що їх він у моєму імені промовить до них, то жадатиму від того рахунку. Здійснення цього пророцтва засвідчує сам Ісус Христос, кажучи: «Господній дух на мені, бо він мене помазав. Послав мене нести добру новину, бідним зіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблене на волю, оповістити рік Господній сприятливий. Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Дякую тобі, мій Месія, що ти приходиш до мене. Чекаю твого народження для визволення всіх гріхів і визволення України з неволі. Амінь.